Всім привіт! Я вже з нетерпінням чекала, щоб записати це відео. Коли робила це вперше, мені якось було страшно і некомфортно, але тепер вже зовсім по-іншому. Коли я відчула вашу підтримку, ваші коментарі побачила, почитала, мені одразу стало якось так комфортно і тепло тут. Насправді мені дуже приємно, що тут створюється така атмосфера комфорту та тепла, і що я відчуваю себе тут безпечно і можу ось так сісти просто і говорити на камеру. І я ще хотіла дуже подякувати вам за всі ваші коментарки, тому що вони насправді мені дуже допомагають і мотивують знімати більше. Мені також було дуже приємно отримувати ваші фото в директі, як ви прикрашаєте домівки до осені і пишете, що моє відео вас надихнуло на це. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам всю свою буденну робочу рутину. Надіюсь, вам буде цікаво заглянути трішки у мій день та поринути в його атмосферу. Зазвичай мій ранок розпочинається о 8 чи 9 ранку. Я маю цілу годину, щоб прокинутись та налаштуватись на роботу. І найперше, що я роблю, це, звичайно, кормлю маленьку лапку. I know that you are having a hard time right now. Далі я вмиваюсь, чищу зубки і наношу всі свої улюблені ранкові засоби. І обов'язково зранку роблю масаж обличчя. Це моя нова корисна звичка, яка мені дуже подобається. Нарешті можна заварити каву. Я просто обожнюю цей аромат зранку. Ну і, звичайно, сніданок. Сьогодні він у мене супер осінній. Я буду готувати яблучні оладки з кориці. Рецепт обов'язково залишу вам під відео. I know that you are having trouble believing right now. That everything is gonna be, is gonna be alright. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us and we will help you through. 'Cause we only want what's best, what is best for you. Обожнюю затишок в своєму робочому просторі, тому із задоволенням розпочинаю роботу. Сьогодні в процесі в мене акварельні гриби різних, дещо навіть магічних форм. Спочатку я створюю скетч. Промальовую всі деталі, думаю, як розмістити грибочки на папері, щоб це виглядало цікаво і красиво, щоб потім можна було їх сфотографувати. І потім обираю, яких кольорів вони мають бути. If I was the sunshine, fist fight every storm, let the whole world freeze, if it meant I keep you warm. 'Cause all I need is your smile, nothing more. But if I couldn't have it, love, I'd let the whole world pour. А також на скетчі я прописую, якого кольору який грибочок має бути.
know I love you still, Lord. I know I love you still. Далі на допомогу мені приходить мій графічний LED-планшет. Його я використовую для того, щоб перенести свої скетчі на акварельний папір. Переношу лише загальні форми, а деталі вже промальовую акварелью, підглядаючи у свій скетч. If I was the ocean, I'd wrestle every flame. But if I couldn't get to you, I'd let the whole world ache. See your face in the crest of every wave. A little part. За допомогою гумки-клячки я прибираю лишній олівець з акварельного паперу, а також наношу маскуючу рідину на місця, які мають залишитись білими. Cold and dimming dust. Me back by the aspens you once loved. No, that's where I found you. Зволожую свої акварельні фарби і розпочинається магія. Як же я люблю акварель. Просто обожнюю. Після того, як вже все намальовано та акварель підсохла, я видаляю маскуючу рідину за допомогою гумки. А також додаю ще трішки деталей та тіней на мої грибочки. Завжди з'являється купа ідей, тому у мене завжди під рукою або телефон з нотатками, або будь-який блокнот, тому що я намагаюся все одразу записувати. В моєму телефоні вже буває просто не вистачає пам'яті, тому що я нотую все-все, що мені прийде в голову. Це можуть бути якісь нові теми на креатив маркет, які просто ось так з'являються, чи щось для особистих проєктів. Не можу сказати, що я все життя була така прям супер ідейна. Мені здається, що це все вже прийшло з часом, тому що я дуже багато часу вже займаюся творчістю. І мій мозок просто перепрограмувався на новий лад, коли ти постійно щось придумуєш, щось з'являється нове і нове в твоїй голові. І насправді мені це дуже сильно подобається, така от особливість творчої людини.
Всі ці ідеї важливі, звичайно, для мене, і мені хочеться їх реалізувати, але я завжди вибираю для себе такий доволі комфортний темп. І якщо в даний момент мені ця ідея прийшла, але я ще не готова її реалізувати, вона просто чекає свого часу в нотатках. Найсмішніше, коли я посеред ночі буває просинаюсь просто через те, що в мене щось з'явилася якась ідея в голові, і я така: «Ой, де мій телефон?» І одразу лізу, записую все в нотатки. І просто тому, що ця ідея може вислизнути, я хочу її одразу бистренько записати, щоб потім до неї зранку повернутися. Що у вас також є така особливість, ви можете мені написати в коментарях. Насправді мені буде дуже цікаво почитати, чи ще хтось може так проснутися посеред ночі і записувати свої ідеї. Коли вся моя основна робота завершена, я зазвичай йду на прогулянку або в зал, щоб моє тіло набрало сил та енергії після сидячої роботи. Ну і, звичайно, щоб подихати свіжим повітрям і відпочити. We found safely walked to school without a sound. Safely walked to school without a sound. Here we are, no one else. We walked to school all by ourselves. There's dirt on our uniforms from chasing all the ants and worms. We clean up and now it's time to learn. We clean up and now it's time to learn. Нарешті вечори вже стали трішки прохолодніші, тож я можу одягнути свій масивний м'який светр, заварити чайочок і ще сісти трішки попрацювати. Ввечері я можу відповісти на деякі робочі листи та також планую свій наступний день. Завжди завершую свій день відпочинком, чимось приємним, цікавим. Сьогодні ми приготували піцу на лаваші. Дуже виходить смачна і готується буквально 5 хвилин. А ще ми придбали собі нові пазли, тож не один цікавий вечір нам гарантовано. Ми взагалі фанати настільних ігор чи чогось, що дозволяє провести якось цікавий вечір. And it's pulling me back underneath my sheets. It's freezing out in morning blues. Well, I'm here, I ain't no coward. I was never hiding from you. Couple calls, a few forlorn stares. Wind whistles and windows, all he dares to question me. We run. Дякую, що провели цей день зі мною. Надіюсь, що я змогла подарувати вам частинку затишку та натхнення. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарик. Всіх обіймаю.